Бійці 44-ї артилерійської бригади, яка дислокується на території Тернопільської військової частини, наразі виконують бойові завдання у зоні проведення АТО. Влада області вже починає готуватися до їх повернення, а тому дбає про укомплектування частини. Деталі у сюжеті Юлії Валах. У Тернопільській військовій частині лише 6 сотень бійців, а із зони проведення антитерористичної операції повернуться більше 3000. Наразі ні місця, ні потрібних приміщень для такої кількості людей тут немає. Питання облаштування військової частини сьогодні в нас стоїть питанням номер один в частині забезпечення інфраструктури і відновлення військової інфраструктури на території Тернопільської області. Обласною державною адміністрацією розроблена програма придбання житла спільно з Міністерством оборони для військовослужбовців. В цьому році ми готові забезпечити 15 сімей військовослужбовців житлом. Одночасно ми працюємо над питанням відновлення військової інфраструктури у місті Кременці, Теребовлі, Чорткові та Борщові. До першої річниці відновлення 44-ї артилерійської бригади, яку відзначили 9 вересня, військові попросили у голови ОДА допомоги. Бойову машину ПАК-65-70 планують облаштувати відповідними приладами і відправити на передову. Обласна адміністрація долучилась до реалізації такої ідеї і подарувала військовим телевізор. Його вмонтують в спеціалізовану машину. Зараз ми комплектуємо сучасними приладами – це комп'ютер, відео, фотокамери, підсилювачі, колонки, радіоприймачі, в тому числі телевізор. Ми зараз її укомплектуємо, обладнуємо і після того, як буде завершені роботи, машина поїде в зону проведення антитерористичної операції. Є потреби і в дівчат, які проходять службу у 44-й бригаді. Виявляється, що взуття їх розмірів на складі військової частини немає, а тому вони просили допомогти із берцями 36-38 розмірів. Це взуття я купляла особисто, тому що в нас, на жаль, немає розмірів. У нас немає, от дівчата мають, якщо мають 36, а нам видають 38. Тобто великий позитив, великий плюс в тому, що прийшли люди, підібрали нам розміри і пошили. Якщо брати по зовнішньому вигляду, то вони якісніші. 50 пар жіночого взуття пошила приватна тернопільська фірма, таким чином долучившись до допомоги бійцям, які готові стати на захист кордонів України.